Заробити на боротьбі з амброзією пропонують усім мешканцям Дніпра. Бій алергійній траві оголосила екорада Дніпра. За кожен знищений кілограм агресивної рослини обіцяють грошову винагороду в одну гривню, але є певні умови. Кущ має бути вирваний з коренем. Зібрану траву також треба перев'язати в снопи. Пункт прийому Амброзії розташований в районі Кайдацького мосту на базі Дніпроелектромаш, вулиця Квітки Основ'яненка, 5. Акція діє з 12 липня по 1 серпня. Прийом алергійної трави з 9 ранку до 18 години по буднях.